Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі «За Геннадія Виноградова». Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе. Вітання вам, слава Україні. Героям слава. Ви запитали, от тоді, коли я відповідав, було тихо, тільки вночі, а потім, а от буквально через 5 хвилин стало гучно. Така історія, балістика. Ну це не смішно, слухайте, це не смішно. Балістика була запущена кудись у бік Хмельницької області, і щось там, не знаю, і щось погано відбувається, коли таке стається. Так, слухайте, окей. Це вже наша звична історія, я вам так скажу. Я вже навіть не звертаю уваги, я не знаю, як інше, я вже не звертаю уваги на ці тривоги. Слухайте, окей, НАТО, знаєте, що я побачив? Ну, от якесь в мене дивне відчуття. Дивне відчуття, що щось відбувається. А потім, я думаю, не, перевірю. Я подивився на обличчя Столтенберга, коли він там щось говорив. І воно, знаєте, є обличчя, от поряд з якими, якщо поставити відро з молоком, то воно одразу в кефір перетворюється. От сила обличчя Столтенберга ще більше. Я розумію, що зараз НАТО, ну, з іншого боку, я можу сказати так, слухайте, НАТО прокидається. Чи заворушилося? Хитрик. Я помітив тут, слухайте, дійсно такий справжній хитрик. Ну, по-перше, почалися ці розмови спочатку за аеродроми і літаки F-16. І де ж вони будуть, звідки вони будуть злітати, як це буде відбуватися, обмінялися з росіянами, ті, як завжди, щось там бомбити хочуть. І далі пішла історія після цього. Після цього там, ну, взагалі дуже, вони почали, я так розумію, відповідати на навчання російські навчаннями у Калінінграді. Щось там, я не знаю, там відпрацювали взліт літаків, ядерні бомбардування. От я, ми ще поговоримо, мені цікаво, що вони там ядеркою бомбардувати в Калінінграді зібралися, я не розумію. А от третя історія, от якраз обличчя Столтенберга, коли я побачив, що це коли він заявив таку історію, що всі країни, члени НАТО, тепер будуть допомагати Україні офіційно через внески. І оце вже серйозна історія, бо це, ну, я не знаю, на мою думку, це вже буде як казус Бейлі. Ну, тут ти вже ніяк відкрутитися неможливо. Ось країни НАТО, ось сам військовий союз, ось офіційні внески, ось тобі участь у війні. Так, я побачив, то слухайте, що вони почали переймати оцю гібридну герасимовську історію. Вони почали, ну, я чекав на це, ну, дійсно, десь 2 роки, коли ж ви також почнете всю історію. І я бачу, що вони от щупають, мацають, як то кажуть, Російську Федерацію, їхню доктрину. Давайте почнемо з цього, з історії, з бомбардувати. Що вони там в Калінінграді бомбардувати зібралися? Ядеркою. По-перше, бомбардувальники Б-52 відпрацьовували електронні пуски тих ракет, які можуть міститися в фюзеляжі цих потужних бойових машин, в напрямку у бік Калінграда, Калінінградської області. Не є таємницею, що ті самі бомбардувальники, в першу чергу, є носіями атомних бомб та ракет з відповідним ядерним начинням. Безпосередньо відпрацьовувалися ті плани, які відбуваються в рамках спільних навчань. Ми ж пам'ятаємо, що нині в Європі тривають масштабні навчання, до яких залучено кілька десятків тисяч натівських службовців. Різні полігони, різні епізоди відпрацьовувалися, серед іншого, в тому числі і задіяння тієї самої стратегічної авіації. Ви абсолютно праві. Коли Російська Федерація починає нагнітати ситуацію і реалізує певний план гібридної агресії, виявляється, що в цю історію можна грати, ну, щонайменше вдвох. І саме в такий спосіб, мені здається, діють представники натівських країн, хоча... Ну, вони так не діяли. Вони так не діяли до цього. От буквально тиждень тому от Столтенберга ще було обличчя минуле. Ну, таке, як завжди. А ось у цей раз я побачив, що навіть він напружився, ну, щось змінилося. Я думаю, що змінилося наступне. Якщо Російська Федерація веде себе настільки зухвало, що навіть абсолютно поміркований міністр оборони Німеччини пан Пісторіус говорить про те, що у колективної Європи є максимум 5 років, щоб приготуватися до повномасштабної війни з Російською Федерацією, то я думаю, що вони мають абсолютно чіткі викладки від власних аналітичних служб щодо тих ризиків, з якими в перспективі, найближчій перспективі буде стикатись колективна Європа. Недарма росіяни витратили чимало ресурсів для того, щоб створити на фонд Західного військового округу два окремих
Ленінградський і Московський. І хоча зараз основна частина підрозділів та військових частин з'єднань Ленінградського військового округу, зокрема того самого 44-й армійський корпус, який тільки-но створили, воює на території півночі Харківської області, тим не менш, закладені відповідні підвалини, їм нарізані відповідні завдання, а ці завдання ж очевидні. Для Ленінградського військового округу це напрямок на країни Балтії, на країни Фінляндії, відповідно, Швеція і Норвегія, як країни-учасниці Північно-Атлантичного альянсу. І тут, насправді, не до посмішок, не до яких там жартів, бо, до прикладу, шведи недарма переймаються питаннями контролю над власним островом Готланд. Він знаходиться посередині Балтійського моря, і той, хто контролює цю територію, фактично контролює всі проходи військових, торгівельних через Балтійське море. Ми зрозуміли, що для росіян Балтійський флот є переважна більшість кораблів, якого зосереджено в районі Кронштадта, в районі Санкт-Петербурга. Питання контролю за Готландом є принциповим. Хоча це шведська земля, хоча зараз російські історики починають діставати якісь там нотатники, де записано, що десь там за часів шведсько-російської війни певний проміжок часу, чи то кілька тижнів, чи то кілька місяців, Готланд знаходився під пануванням Московії. Тобто зараз вони знайдуть інформаційний чи історичний привід для того, щоб висловити свої претензії до шведської землі. А тут вже виникає питання до територіальних суперечок і певної такої конфліктної ситуації. Чи втрутяться інші країни натівського союзу в протистоянні між ворогійним протистоянням між шведською армією та армією Російської Федерації. І єдиний чинник, який зараз максимально заважає реалізації цього плану, це дії українських сил оборони, які системно та методично перетворюють на попіл усі алармійські затихання Путіна. Бо втрата щомісяця 30 тисяч своїх військовослужбовців для Путіна – це неабияка втрата. Та це для будь-кого неабияка втрата. Уявіть собі, 30 тисяч на місяць. Оп, на нуль. Оп, і нема, на нуль. І нема. Так, потрібно більше. Я пам'ятаю і тримаю в голові цифру про 2000, колись там хтось сказав, чи Арахамія, хтось сказав з наших, що потрібно десь до 2000 підняти, тоді тоді вони поплачуть. Окей, слухайте, зрозуміло мені, що... Я не думаю, що там вони в Калінінграді. Ну, що там можна бомбити ядеркою? Якщо тільки в них якихось підземних бункерів з ядеркою немає, які потрібно бомбити, то тоді це умовна історія. Воно летить у Калінінград, розвертається там і летить у бік Санкт-Петербурга. Не зовсім так. Справа в тому, що на території Калінінградської області розташовані підрозділи та частини 11-го армійського корпусу. Він входить до складу частини безпосередньо підпорядкування Балтійського флоту, діє в його інтересах. Зараз чимало військовослужбовців та техніки залучено в рамках так званої спеціальної військової операції, але тим не менш. Іскандери, які досі знаходяться на бойовому чергуванні на території Калінінградської області, вони загрожують не лише півночі Республіки Польщі, а й Німеччини, ну, щонайменше північно-східним регіоном цієї країни, так точно. А отже, росіяни, зосередивши там таку досить потужну ударну групування, можуть створити загрози для багатьох країн Балтійського регіону. І тому відпрацювання певних завдань, в тому числі із застосуванням, ймовірно, застосування ядерної зброї в планах натівських країн, є абсолютно раціональним з військової точки зору. Бачите, от як вони без церемоній. Ну, тобто одразу отака історія. Ну, так чи інакше, слухайте, ескалація підвищиться. До речі, четвертий удар такий, який каже про збільшення всесвітньої ескалації, це, ну, там на Мосбіржу наклали санкції, бачили. Ну, так, щоб всі зрозуміли, у світі відбувається це перед початком великої війни і такої історії, міняється, відрізається економіка. Все, тепер на сьогоднішній день, я так розумію, Мосбіржа більше не торгує ані доларами, ані євро. Її відрізають. Тепер тільки обхідні шляхи, якісь обхідні. Хоча, заодно, мені от цікаво, слухайте, Мосбіржа не торгує, а розраховуватися Захід з ними ось буде за всі ці копалини, от чим та як?
От мене це цікаво, тому ці оці санкції, я дивлюся, але потім я в кінці дивлюся, що в них там плюс 150 мільярдів на сальдо, і думаю, то йок, верни бабай, ну, які, що ви робите, про що, що ви тут граєтесь? Окей, слухайте, і все ж таки мене ще цікаве, занепокоїть питання про ці внески. Я вам серйозно кажу, от подивіться, не полінуйтеся, подивіться на обличчя Песторіуса, коли він оголошував цю історію. Ну він розуміє, що таке казус Беллі, як, в яку історію вони почали грати, вони ще тиждень назад в це ось не грали. Що ви думаєте, оця історія проковтне Російська Федерація? Червону лінію. Я думаю, що росіяни діють абсолютно раціонально і певною мірою зухвало. Вони, якщо мають ресурси, вони тиснуть аж до тих меж, поки їх не зупинять. Ага. Здається, що росіяни дещо важкувато з ресурсами, і це абсолютно логічно. Згадаємо хронологію подій. У середині жовтня минулого року російська армія перейшла в масштабний наступ з метою реалізації там певних своїх планів щодо територіальних зазіхань на нашій землі. І зазвичай, відповідно до військової науки, такі заходи тривають 3, максимум 5 місяців. Тому, коли у лютому цього року Будана говорив, що має мову до початку березня у росіян закінчаться ресурси і вони візьмуть оперативну паузу на місяць, на півтора, можливо, навіть на два, він мав рацію, але того не сталося. Квітень, травень, червень в розпалі тривають активні наступальні дії ворожої армії на декілька ділянках фронту. Звідки росіяни беруть ресурси? Відповідь очевидна. Вони вже для реалізації своїх місій та планів використовують стратегічні резерви та ресурси. Тобто фактично вони залишаються голозаді в цій ситуації. І якщо вони найближчим часом не візьмуть оперативну паузу, щоб провести певне перегрупування своїх сил та засобів поповнення, вони можуть опинитись в геть поганій ситуації. І насправді я розумію логіку дії російських генералів. Коли нам критично бракувало артилерійських боєприпасів, інше устаткування та обладнання через дивакувату позицію наших заокеанських партнерів. І саме тому вони тиснули. Мовляв, докладаючи усіх можливих та неможливих зусиль, докорінно змінити ситуацію на полі бою. Того не сталося. В тому числі завдяки неймовірному спротиву українських сил оборони, які використовували все, що було під рукою, але аби тільки не пропустити просування ворожих сил та засобів. І коли ми часто густо чуємо нарікання на адресу наших сил оборони, мовляв, втратили Авдіївку, ряд населених пунктів західніших від Авдіївки, то ми маємо пам'ятати, а чим зупиняти ворожі танки? Лопатами чи голоруч? Це не працює. Ну тут Кулеба в цьому великий спеціаліст з лопатної війни. Ну йому, я думаю, до кінця життя ці лопати будуть згадувати. Не знаю, ну така історія окремо. Тут, так, да, зрозуміло, окей. Слухайте, так чи інакше, ну я не розумію, це важке дійсно. Потім ми побачимо цю всю історію з новими червоними лініями дуже швидко. Там все ніяк не спроможеться нам передати ці літаки. Ну і ще слухайте, я так і не зрозумів, звідки вони будуть злітати, і це вже будемо дізнаватися під час самих взльотів, так чи інакше, поки ніхто не знає. Окей, рухаємось далі. Слухайте, наступ. Давайте трохи поговоримо, що яка ситуація зараз на фронті, в якій стадії. Ну так чи інакше, я розумію, що стадія в них така, що їм потрібно вже робити оперативну паузу. Ну, вже да. Да, але тим не менше, від того нашим військовослужбовцям на щонайменше 4 ділянках фронту не легше. Сіверський напрямок. Напрямок на час Яри, його зараз частіше все називають напрямок на Краматорськ. Напрямок Покровський і Курахівський, всюди відбуваються пекельні бойові сутички. На просування ворожого війська 100-200 метрів я на деяких моніторингових каналах буквально по метрах бачу просування на різних ділянках фронту 100 метрів. Здавалось би, небагато, але тим не менш тенденції не є такими, щоб мало б нас тішити. І якщо ми ведемо мову, що, до прикладу, бої, які відбуваються в районі Карлівського водосховища, то вони зараз відбуваються на третій лінії оборонних та захисних споруд українських сил оборони, тобто перші дві.
І це, безумовно, надзвичайно серйозний виклик, бо якщо ми втратимо і ці рубежі до позиції, то ситуація може взагалі розвиватися по катастрофічному характеру. Я не давайте налякаємо. Так... Давайте налякаємо. По якому катастрофічному? Ну, дивіться. Покровськ – це крайнє західне містечко на території Донецької області. Там далі починається Дніпропетровська область. Угу. Там від Покровська до Дніпра по прямій не так багато кілометрів. Чи має Дніпропетровська область розгалужену потужну мережу інженерних фортифікацій, щоб стримувати ворожі сили та засоби? Чи втримаються наші дніпряни і у разі, якщо ворожа артилерія зможе гатити по нашому Дніпру, по його передмістях артилерії, ствольної артилерії? Виклик дуже серйозний. Тут варто їм перепитати, як почувають себе наші співгромадяни, які мешкають в незламному Харкові. Тобто викликів дуже багато. І фактично через втрату наших позицій, у разі втрати наших позицій на заході Донецької області, ми можемо втратити фактично весь південь. Бо це фактично створює серйозні проблеми флангового удару для наших захисників, які знаходяться південніше від Оріхова, вже на території Запорізької області. Тому проблем у нас є чимало, і Путін в рамках реалізації своїх прагнень взяти під контроль ті самі так звані 4 новоприєднаних регіони, йдеться про всю територію Запорізької, Херсонської області, ну, відповідно, всі Донеччини та Луганщини. Я не певен, що він на тому зупиниться, якщо він спромагнеться дістатися Дніпра і зайняти рубежі та позиції вздовж його лівого берега. Я маю великий сумнів, що він зможе форсувати Дніпро з метою окупації. А там, це не потрібно робити. Слухайте, ну, я колись з кимось розмовляв про цей страшний план. Там же ж і форсувати не потрібно. Тобі, якщо так дивитися, то ти... Ну, я не знаю, скільки років, сили, таке інше, ну, умовно, теоретично, вони дійшли до Дніпра, з боку до Дніпра, і потім почали давити, тиснути зверху, ось так, з боку Білорусі. І тобто тут така історія. Все. Ми фактично втрачаємо все лібо Да. Ні, ну я думаю, що наш генштаб в курсі цієї історії. Ну, якщо я це бачу, я думаю, що вони там всі все розуміють з самого початку. Ну, скажімо так, відповідні розрахунки від наших аналітичних структур генерального штабу такого рівня я бачив ще у 15-му році. А там... що, як вам у те? Ну от у Сирського не легка історія, так? Ну дивіться, ну от я розумію, що там будуть казати, ну там при ньому, наприклад, встояв Харків, але ж будуть згадувати. І все, що там, от як воно відбувалося, ще не кінець, але ну, у якомусь сценарії будуть згадувати цього генерала. Не... Ну, важка ситуація у нього. Да. Не заздрю я йому. Але, хоча слухайте, питання навіть і не завжди в компетенціях наших військових керівників, скільки в наявності ресурсів. Бо знову-знов. Маючи, скажімо так, заочну дискусію з паном Кулебою, я в тому, що лопатами захищатись неможливо. Ой, ну... І це першими, до речі, зрозуміли наші західні, зокрема, заокеанські партнери. Згадаємо, що починалася наша підготовка до повномасштабного вторгнення. Mm-hmm. Тоді наші поважні західні партнери заявляли, мовляв, зариватися в землю лопатами, рити окопи та бліндажі. Потім вони зрозуміли, що лопатами ми довго не зможемо протриматися і почали виділяти все і вся. Ну, тут така дійсна ситуація. Я не розумію, вони, як, може, порівнювали з цими війнами у джунглях, чи в Афганістані, чи в Учкірії, я не знаю. Ну, зачекайте. Вони... Все нове, часто густо, добре забуте старе. Всі ми бачили відео, коли представники Цахала, ізраїльські військовослужбовці, використовують катапульти з якоюсь там палаючою рідиною для того, щоб через захисну стіну обстрілювати бойовиків Хізбали, які намагаються прорватися через кордон, там певні проблеми для оборонців північних кордонів держави Ізраїль. Мільярди років еволюції, а ми продовжуємо кидати в один воду кокулями або якусь історію. Класична теза. Третя світова – це із застосуванням атомної зброї. Четверта світова – це списи та щити. Ну, і каміння. Ага, це якщо ще щось лишиться, почекайте. Це ж ніхто не знає, що які нові види зброї там придумують і виробляють зараз. Саме у цю хвилину, я ще раз підкреслю, що якщо світ рухається до великої світової ескалації війни, саме в цей час десь там якісь зірка смерті десь будується там якась одна із сторін. Тобто це от без цього не буває.
зрозумійте це, тому це не так весело, от, як здається вся ця світова війна. Так, слухайте, далі. О, таке питання, слухайте, мене хтось запитав. А ось в'язні, коли йдуть до Збройних сил ЗСУ, з ними контракт підписується на якийсь термін, чи як? Ну, точно вони в ЗСУ будуть знаходитись на весь той залишок, який їм треба було відсидіти в виправних закладах, ага. І не раніше. Тобто один це не одного. Історія а-ля Раша 6 місяців на фронті, ага. Вільний і зі знятою судимістю. Бачив я в мережі інтернет міркування одного з українських командирів, мовляв, все ок, і колишні засуджені зараз досить вправно виявляють себе на полі. Угу. Я все ж таки залишаюсь прихильником думки, що... Ну, я пам'ятаю ваш досвід особистий. Так. Да. Тому, ну... Ну, це неоднорідна. Слухайте, от вони, от це неоднорідна така от рідина, от усе суспільство в'язнів. Ну, хтось з них так вирішив, що буде виправлятися, а хтось з них просто от не вирішив цього. Так. Будемо бачити цю ситуацію в розвитку, відповідно, вже на підставі ну, певного проміжку часу, певних подій зможемо однозначно висловитись, чи варто було це робити, чи не варто. Ну і серед іншого, варто згадати заяву народного обранця Єгора Чернєва. Він заявив, що, мовляв, за травень місяць в рамках значної інтенсифікації мобілізаційних процесів українське військо отримало більше мобілізованих, ніж за попередні 4. Це супер. Це супер. От тільки мене от в цій от новині цікавить. А це тих, кого відправили, чи тих, кого вже отримали і вони воюють? Ви розумієте, це ж різні історії. Звичайно. І я думаю, що всі ці трабли пов'язані з комунікацією, в який спосіб відбувається підготовка, чи витримуються часові показники. Бо згадаємо, наскільки збурилось українське суспільство, коли виявилося, що та підготовка триває не визначений законом 60 діб, тобто 2 місяці, а лише 45 діб, тобто 1,5 місяці. Ну, кожен день в навчальному центрі на полігоні має значення. Неможливо народити дитину за 3 місяці замість 9. Треба пройти певний цикл підготовки, отримання відповідних навичок, отримати відповідні вишки, провести бойове злагодження, щоб наші громадяни були навчені, підготовлені та забезпечені всім необхідним, щоб вони заради України мали змогу вбивати і робити це максимально ефективно. Я згоден з вами, бо потім може бути дорожче, слухайте. Да. По 15 мільйонів, от вся ця історія. Ви бачите, це кожна втрачена життя. А про це взагалі безцінна історія. Ну, тут ми рахувати не можемо ніяк. Слухайте, наостанок. Я тільки не зрозумів, все за... Ну, я прочитав, що в один день 5 човнів були уражені. А це, ну, це якась, як байка, знаєте, там, одним ударом вбив там всіх. Що, розкажіть, що це таке? Ну, це серйозна історія. Я б на місці адміралів там Російської Федерації, ну, я б так напружився. Я б таки напружився. Діма Плетенчук в певною мірою, написавши такі речі, виступив таким собі езопом. Тобто коротенько, нічого не зрозуміло, але ті, хто дотичний до цих процесів, думаю, що певною мірою пораділи. Що відбувається? В дельті Дніпра, в протоці між цією косою, яка є навпроти Очакова і Кімбурнська коса, Джерелгач, острів там. Там постійно діють російські спецпризначенці, російські морські піхотинці. Говорили про те, що у складі 810-ї бригади морської піхоти, вона дислокується в Севастополі, в бухті Казача, створена окрему Дніпровську флотілію. Причому у складі тієї флотілії не лише ті човни, які позбирали по всій Російській Федерації і віджимали у тамтешніх мешканців, там навіть є артилерійський дивізіон. Тобто, ну, досить масштабний такий військовий організм, який активно задіяний для того, щоб, ну, наприклад, взяти під контроль острови в дельті Дніпра, щоб протидіяти максимально діям наших відчайдухів, що продовжують тримати декілька плацдармів на лівому березі Дніпра. Тобто завдання у них безліч.
Вони активно використовують, в тому числі, свої плавзасоби. І те, про що говорить Дмитро Полтінчук, це результат нашої протидії. Він абсолютно чітко сказав. Зазвичай статистика ворожих втрат щодо тих швидкісних човнів – 1-2 на добу. Цього разу сталося, що в 5 одномоментно вони втратили. Ну, так чи інакше, слухайте, тиснуть вони, намагаються витиснути з себе все, що в них є, ось до цієї оперативної паузи, до якоїсь події. Ну, скільки, завтра чи сьогодні, там, коли там цей саміт у Швейцарії буде, я думаю, до саміту вони будуть напружуватися, щось там показати, будуть хотіти, вони уграють ось цю історію, так чи інакше. Але, ще раз, слухайте, ну окей, ну неможливо ж там от ще рік без оперативної паузи, от, ну ніяк, ну це неможливо фізично. Я думаю, що найближчими тижнями їх потенціал має бути вихолощений, ну не може, ну звідки взяти стільки ресурсів для того, щоб реалізувати ті самі плани, а їх у росіян неймовірна кількість. Неймовірно. Тут єдиний варіант, як на мене, таке рятівне коло, це комунікація з урядом Північної Кореї. Я думаю, не просто так Володимир Путін, чи актор, який виконує роль Володимира Путіна, прямує до Пхеньяну. Бо буквально сьогодні зранку я побачив відомості з посиланням на міністра оборони Південної Кореї. Він заявляє, що щонайменше 5 мільйонів артилерійських снарядів було поставлено урядом Північної Кореї для російських окупантів. Насправді це не так багато. Буквально дві цифри статистики. Перед початком повномасштабної російської навали в 22-му році на складах базових арсеналів в Росії зберігалось 14 мільйонів снарядів калібром від 100 мм і більше. За перші півтора роки російсько-українського протистояння росіяни використали понад 10,5 мільйонів снарядів. Те, що залишилось, в основному це снаряди, які потребують додаткових там регламентних відновлювальних робіт, і обсяги поставок цього типу боєприпасів, ну він зараз значно менший. До того ж, ми пам'ятаємо, що фактично були всі вихолощені, всі склади армії Республіки Білорусь під час активних наступальних дій влітку 22-го року. Тож ворог для того, щоб тримати темп артилерійського вогню, а я нагадаю нашу аудиторію, що у травні-черні 22-го року темп артилерійського вогню в деякі дні сягав до 60 тисяч снарядів на добу. Це неймовірна кількість. Зараз росіяни використовують 10-12 тисяч, і те, то нам дуже важко. А тоді було набагато більше. Mm-hmm. Там бачив, що наш президент сказав, що він розмовляв з Сі Цзіньпінем, і той пообіцяв! Пообіцяв, що жодної зброї не передадуть Російській Федерації. Побачимо, да. Як обіцянки вони. От ще б таку розмову з цим, з Кім Чен Ином провести і від нього почути, і було б все. Можна було б закривати всю цю історію, але ну побачимо згодом, що ми тут можемо сказати. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Слава Україні! Героям слава. Нашим плечам, я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.